Хмельницькі поліцейські завершили черговий курс підготовки операторів безпілотних літальних апаратів, розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Участь у навчально-тренувальних зборах, каже, брали переважно поліцейські з відповідними навичками роботи. Підвищували кваліфікацію разом з волонтерами організації «Victory Drones», вивчали дуже багато нових дисциплін, зокрема, перед цим було тиждень теоретичних навчань, за результатами яких були заліки, і тиждень практичних навчань, де навчалися не лише пілотувати дрони, а також проводити аеророзвідку, працювати з мапами, маскуватися. Навіть якщо не доведеться використовувати ці знання у бойових діях, то цілком можливо вони будуть використовуватися у звичайному буденному житті поліцейського, як за напрямком виявлення незаконних, до прикладу, посівів наркомісних речовин, проведення якихось спецоперацій. В принципі, вони використовуються вже і зараз. Востаннє, розповідає, такі навчання відбувалися минулого літа, проте отримані тоді знання вважаються вже дещо застарілими, оскільки напрямок стрімко розвивається. Планується, що поліцейські підвищуватимуть кваліфікацію пілотування БПЛА регулярно і надалі.